Друзі, привіт! У цьому відео я покажу вам найкраще підживлення для розсади томатів, яке швидко простимулює їх до зростання і розсада швидко почне розростатися. Мені в коментарях часто пишуть про те, що розсада не росте або навпаки вона витягується, але це вже інша розмова. Розсада витягується через тісне вирощування або через брак світла. А ось якщо всього вистачає, і ґрунт удобрений, і м'який, і пухкий, і полив своєчасний, а розсада не росте, то вам допоможе тільки це підживлення. Я б навіть сказав, це чудовий натуральний стимулятор росту, який приготувати зможе кожен. Для приготування цього стимулятору росту нам знадобиться півлітрова банка повна теплої води. Також нам знадобиться свіжі дріжджі, 100-грамова пачка. Ще буде потрібен цукор і якась паличка для перемішування. Тільки обов'язково дотримуйтесь тих пропорцій, які я вам буду давати у цьому відео. Це буде безпечне дозування для розсади, і ми отримуємо те, що нам потрібно – бурхливе зростання і розвиток розсади, без витягування та інших проблем. Для початку нам буде потрібно приблизно 10 грамів свіжих дріжджів. Для цього нам потрібно візуально розділити 100 грамів дріжджів на 10 частин. І одну частину розчиняємо у теплій воді. Тепла вода – це обов'язково, вони краще почнуть працювати. А ще краще вони будуть працювати, звісно, з допомогою цукру. Для цього нам знадобиться 1 столова ложка, без гірки. Це живлення для наших дріжджів, щоб запустити процес. Ретельно перемішуємо, потім даємо дріжджам трошки відстоятися і ще разок перемішуємо. І настоюємо близько 2 годин у теплому місці, до повного розчинення у воді. І тільки тоді будемо його використовувати. І після закінчення 2 годин ще раз перемішуємо. Це вийшов концентрат. І зверніть увагу, я спеціально підібрав такі пропорції, вони дуже зручні. Півлітрова банка є у всіх, а також і 3-літрова банка. Оскільки це концентрат, розбавляти його потрібно 1 к 5. Відповідно, наливаємо у 3-літрову банку 2,5 літри води і виливаємо сюди наш концентрат. Якщо води в банці виявилося трошки менше, то доливаємо її до самого верху. Ретельно перемішуємо. Усе. Це готове підживлення. А для розсади томатів воно корисно тим, що завдяки дріжджовим бактеріям і їхній життєдіяльності виникає активність мікроорганізмів у ґрунті і відбувається швидка мінералізація. Простими словами кажучи, відбувається переробка органіки в ґрунті і при цьому виділяється велика кількість вуглекислоти, що призводить до швидкого засвоювання рослинами всіх мікро та макроелементів, які є у ґрунті, тому що вони після цього підживлення стають доступними для рослини. Це підживлення потрібно проводити до пересаджування розсади у стаканчики. Це підживлення спровокує швидкий ріст кореневої системи і нарощування листя. І коли почне з'являтися тут, окрім першої пари справжніх листів, друга пара, це означає, що настав час до пересаджування розсади. Підгодовувати можна як столовою ложкою під кожен паросток, а також можна за допомогою шприця по 5 мл під одну рослину. Розсаду попередньо перед підживленням потрібно полити хоча б трохи. По сухому ґрунту це підживлення не проводимо. Цим стимулятором росту ми підживлюємо один раз до пересаджування і потім ще раз після пересаджування через 7 днів, коли розсада приживеться у стаканчиках. Для нової активації росту кореневої системи і нарощування зеленої маси. Ця підгодівля має бути використана відразу після приготування, не потрібно її зберігати, оскільки властивості вона втрачає. Тому цей обсяг, який я вам дав, відмінно підійде для домашніх умов. Це підживлення підходить не тільки для томатів, а ще й для перців, баклажанів, квітів та іншої розсади, яку ви вирощуєте. Підживлюємо у таких самих пропорціях. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю міцної розсади і вдалого дня. До зустрічі у нових відео.